Цивільний позов про відшкодування моральної і майнової шкоди вимагає сторона потерпілого Артура Ананьєва у суді. Після побиття 2 квітня в Свято-Покровському соборі він 11 днів перебував у неврології міської лікарні. Під час засідання в Хмельницькому міськрайонному суді прокурор також подав клопотання про стягнення з обвинуваченого Ігоря Слободяна понад 4 тисяч гривень на користь НСЗУ. Там Слободян мене кинув на підлогу, сів зверху на мене. Мене перекрив, тиснувши мені на руки, перекрив мені доступ до кисню. Я йому сказав, що я не маю чим дихати, на що він мені відповів, процитую, мені насрати, що ти маєш чи не маєш, чмо. Йшлося і про приниження, яке він відчув у соціальних мережах після побиття у храмі. Московське братство почало висвітлювати мене в негативному світлі. Вони почали там запускати якісь картинки, казати, що я чорт. Це для мене максимально, це не тільки для мене, це дискредитація взагалі українських військових і ветеранів, які, сидячи під мінометними, ракетними, артилерійськими обстрілами, приїжджають в своє місто, а їм потім якась агентура ФСБ виставляє їх чорта. 200 тисяч – це сума моральної шкоди, 37 тисяч гривень з лишком, точну суму не пам'ятаю, це сума так званої матеріальної шкоди, це шкоди завданої ушкодженню здоров'я пана Ананьєва. За словами Артура Ананьєва, наразі він готується повернутися на військову службу. І відшкодування моральної шкоди витратить на придбання обладнання для військових. Тим часом Ігор Слободян від будь-яких коментарів на камеру відмовляється. У суді ж заявляє. В рамках закону. Попри заперечення адвоката Ігоря Слободяна, що його підзахисний не переховувався раніше, суд продовжив запобіжний захід. Слободяну Ігорю Дмитровичу до 5 серпня 2023 року включно строк дії покладених на нього обов'язків по запобіжному заходу в ході особистого зобов'язання, а саме прибувати до прокурора суду за кожною вимогою, повідомляти прокурора чи суд про зміну свого місця проживання та роботи, отримати світ спілкування із свідками та потерпілим, не відлучатися з населеного пункту, в якому він зареєстрований, проживає чи перебуває без дозволу прокурора або суду, здати на зберігання відповідного державного органу свій паспорт для виїзду за кордон. Наступне судове засідання у цій справі відбудеться 29 червня. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.